Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про одну з найзагадковіших риб наших водойм – це в'юн. Маленький, непомітний, але неймовірно витривалий і цікавий. Його називають рибою-барометром, майстром виживання і навіть підводним провісником погоди. Сьогодні ми розповімо все про цього унікального мешканця боліт і каналів. В'юн – це невелика риба довжиною від 15 до 25 см, хоча інколи трапляються екземпляри до 30 см. Тіло видовжене, змієподібне. Попереду майже циліндричне, позаду дещо сплюснуте, вкрите дрібною лускою. Голова невелика, біля роту 10 вусиків, очі маленькі, жовтого кольору. Плавці закруглені з темними плямами. Ареал його поширення охоплює майже всю Європу та значну частину Азії. В Україні в'юна можна зустріти в стоячих чи повільно текучих водоймах, у ставках, каналах, болотах і заплавних озерах. На жаль, осушення боліт, забруднення та руйнування природних біотопів останніми роками зменшили чисельність цієї риби. І в деяких регіонах її вже майже не зустрінеш. Однією з найвідоміших і найбільш дивовижних властивостей в'юна є його здатність передбачати погоду. Ще з давніх часів люди помічали, якщо в'юн починає метушитися, швидко плавати, підніматися до поверхні, активно спливати за повітрям, чекай зміну атмосферного тиску, дощ або грозу. Саме тому колись його тримали у банках вдома, як живий метеорологічний прилад. Вплив на поведінку риби має різкий перепад тиску, що змінює роботу його плавального міхура. Це одна з причин, чому в'юн став легендарним серед любителів природи і рибалок. Та ще більш вражає інше. В'юн здатний дихати атмосферним повітрям. Коли у воді бракує кисню, він ковтає повітря ротом, а газообмін відбувається в кишечнику. Це унікальна адаптація, що дає йому можливість виживати там, де інша риба давно загинула. Саме тому в'юна часто можна побачити у заболочених стоячих водоймах, непридатних для більшості видів. Здатність дихати повітрям – це лише частина його феноменальної живучості. У посушливі періоди, коли водойма висихає, в'юн може зариватися глибоко в мул і впадати у стан, подібний до анабіозу. У такому положенні він здатен виживати тижнями, а інколи місяцями, доки вода не повернеться. Фіксувалися випадки, коли в'юн виживав після повного пересихання болота і оживав із першим дощем. Важко повірити, але це правда. Харчується в'юн переважно в сутінках і вночі. Він всеїдний донний мешканець, що полюбляє дрібних безхребетних, личинок комах, червів, рачків і різні органічні залишки. Гнучке тіло дає змогу легко добувати їжу практично з будь-якої щілини в мулі. Статевої зрілості досягає у віці 3 років. Нереститься навесні, коли температура води піднімається вище 15 градусів. Попри те, що ця риба не є популярним об'єктом риболовлі, вона відіграє важливу роль у природних екосистемах. В'юн є кормом для багатьох хижих риб, птахів і савців. Його присутність у водоймі часто свідчить про здоровий стан екосистеми. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся і пиши в коментарях, про яку рибу розповісти наступною. Дякую за перегляд.